Вифлеємський вогонь уже в Миколаєві. Пластуни міста підхопили перед різдвяною естафету його передачі, а доправили вогонь на південь потягом. Цей символ добра та миру за традицією починає свою подорож від місця народження Ісуса Христа. Далі літаком та наземним транспортом його передають Європою. Як зустрічали вогонь, бачила наша кореспондентка Марина Михайловська. Вже другий рік привозять в таких красивих лампадках до нас. Ганна Леонідівна першою в Миколаєві отримує вифлеємський вогонь від своїх колег-начальників потягів. Саме залізницею впродовж кількох днів його доправляють до різних куточків України. На Миколаївському вокзалі цього року куточок добра облаштували в пункті незламності. Ми обігріваємо чаєм, ми обігріваємо пледами, ми надаємо тимчасовий захист, підзарядку. Всі наші відвідувачі, пасажири можуть запалити свічку від цього вогню. Традицію передачі вифлеємського вогню започаткували австрійські скаути більше 30 років тому. Перед найсвітлішим святом Різдва разом із символічним вогнем люди діляться любов'ю і добром з тими, хто зазвичай цим обділений або не може святкувати Різдво вдома. А в Україні під час війни в цього ритуалу особливий сенс. Від серця даруємо ту любов, те добро, ну і взагалі таке віру. Перемогу. От у нас символ все ж таки віра в перемогу, тому що він зазвичай називається вогнем миру, а цього року ми його називаємо вогнем добра, тому що мир потребує добра. Його можна запалювати будь-коли, коли тривожно на душі, коли просто хочеться чогось, не зрозуміло чого, просто запалив, подивився такий і дивишся, о, як добре, розслабляєшся. Пані Лариса про цю традицію дізналася вперше. Свічку з вифлеємським вогнем планує поставити вдома та роздати близьким. Щоб принести в дім добро, мир, злагоду і все найкраще. До Різдва пластуни планують передати вогонь військовим в соціальні та культурні заклади Миколаєва до місць масового проживання переселенців. Кажуть, радо відгукнуться і на запрошення усіх охочих. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».